Натомість боси каталонської Барселони запропонували зменшити зарплати своїм футболістам аж на 70%. Такі вимушені дії клуб планує ввести лише на час надзвичайного стану, який діятиме в Іспанії як мінімум до 11 квітня. Втім, думки гравців щодо такої пропозиції розділилися. Одна група футболістів виступає проти цієї ідеї і не розуміє, чому вони повинні відповідати за неефективні дії менеджменту. Інші ж вважають такі дії обґрунтованими і готові їх розглянути. Серед тих, хто згоден піти на зменшення зарплатні, називають Ліонеля Месі, Жерара Піке, Серхіо Бускетса та Серхіо Роберто. Бомба, яка спрацювала. Матч-відповідь між Аталантою і Валенсією в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів наразі в Італії вважають одним з головних джерел поширення коронавірусу. Зокрема, такої думки завідувач відділення інтенсивної терапії в лікарні Бергамо Лука Лоріні. Лікар стверджує, якби не цей поєдинок, до Мілану не приїхало б понад 40 тисяч вболівальників, а більшість фанів були б з Бергамо. Відповідно, таких страшних наслідків країна могла б уникнути. Наразі Італія знаходиться на першому місці за смертністю від COVID-19. Вірус забрав життя у понад 7,5 тисяч людей. Усього ж на коронавірус захворіло близько 75 тисяч італійців. Я вважаю, що головним осередком такої великої кількості захворювань на коронавірус в Італії став матч між Аталантою та Валенсією. Тисячі вболівальників у той вечір у великих компаніях святкували перемогу нашої команди. Звісно, що обіймалися і навіть цілувалися. Якби на цей матч, то такої великої кількості захворювань не було.